Бежи, бежи. Как вообще была тема. А сколько ей? Месяц и 3 недели. Да, да, вы ее взяла. Начався штурм колоною противника, танковою колоною. Там було десь близько 9-10 одиниць техніки. Поначалу там підбили одразу 2 Т-72, але вони не зупинялися. І вони далі їхали, як нічому не бувало. По їхньому штурму було видно, що їм, як сказати, все одно, що вони втрачають техніку, і вони далі йшли на штурм даних позицій. Потім вже мої хлопці наносили вогневі удари по техніці противника. Решта були танкові бої. Танки також наносили вогневі враження і по БМП. І танки, наші танкісти. Наші танкісти так само, так. І, відповідно, артилерія. Артилерія теж там хороший вклад. Атаку відбили? Та вони всі знищені. Відбили, забили. Перше БМП, друга уражена техніка – це танк Т-72, третя техніка – БМП противника і останні рази також два танка Т-72. Ну, тобто так не буде собу, що ти отак сидиш там з установки, к примеру, і ти увидів, о, техніка, такого нету. Ну, тобто, аеророзвідка її видить, вона видить її здалека, тобто, є время, там, на какой-то на подъезд, тобто, ти знаєш, що от через там такий-то певний час техніка під'їде, тобто, вона буде їхати з того напрямку, скільки єдиниць ти будеш знати, тобто, ти не зможеш перепутати там чужу техніку і свою, тому що ти будеш знати. Ждемо, коротше, коли буде контрнаступ, то будемо вже дивитися в ту сторону. Тому що, ну, ми позиції змінюємо час, але вона все одно харить на одному місці, ну, тобто, знаходиться постійно. Хочеться вже наступати. Не оборонятися, хочеться іменно наступати, вже виганяти їх. І спокійно себе жити, ну, тобто, як раніше, не мати ніяких проблем.